Знаєш, я просто дивлюся за всіма цими візитами, які відбуваються по всіх фронтах. Байден, Лондон, Зеленський об'їхав всі Балкани і Центральну Європу, здається. Це виглядало на таке род-шоу неймовірне якесь, на рівні того, що треба було поговорити, здається, напередодні саміта з усіма. І виглядало це як підготовка до голосування все-таки. Це може бути. Знаєш, я не хочу натягувати сову на глобус, але просто, знаєш, за ознаками такими тактичними дуже. От у мене до тебе просто було питання, чи нема в тебе такого самого враження, і може розширити тоді своє враження, і на цьому буде вже все, і будемо прощатися з глядачами. Ну давайте так, щоб не наврочити. Як говорить один хороший мій знайомий, маємо стриманий оптимізм. Стриманий оптимізм. Ну, єдине, що можу ще два слова сказати в контексті вчорашнього візиту. Зеленський вчора просто зробив тут фурор. Він був просто суперстар вчора. Всі політики, політичні, ну, окрім, звичайно, проросійських, фотографувалися з ним. Там є фотографії, підбірка, там, візит Зеленського, фотографія. Всі з ним фотографуються, він просто як якась суперзірка. І це супер, насправді, для двосторонніх відносин. Я всюди, де тільки коментую, і тут в Болгарії так само кажу, єдине побажання, щоб цей уряд, який зараз є, пропрацював якомога довше. No. Це і в інтересах і Болгарії, і в інтересах України. Але стриманий оптимізм, все може бути у відповіді на думку про те, що це, можливо, підготовка до голосування від Ігоря Федика, який є кращим експертом з Балкан і людиною, яка дивиться, зокрема, за Чорноморським басейном. І от такі ми мали строкати сьогодні ефір. Дякую тобі дуже, що знайшов час і долучився. Дякую за запрошення. Завжди